Позапланову перевірку дотримання пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту на виборчій дільниці у Подіюні в Ужгороді провели ДСНСники. Варто додати, минулоріч тут при інспектуванні виявили недоліки, а саме неперезаряджені вогнегасники, необроблені дерев'яні конструкції даху, недоукомплектовані пожежні краноконструкції. Інструкції до схеми евакуації не відповідали вимогам. Часу для їх усунення було достатньо. Даний вогнегасник є порошковий, він вирішений, в принципі, по правилах згідно, тільки має бути ще біля нього наліпка. І єдине, що він ще мав пройти технічне обслуговування у 9 місяці, тобто минулого місяця. Це може бути 50 на 50, він може спрацювати, а може не спрацювати, бо може порошок в ньому осісти і вже він просто не спрацює. Воздух з нього вийде і все. Раз в році він має проходити технічне обслуговування, це є обов'язково для кожного вогнегасника, любого типу. Лишає вихід, немає ні пожежного рукава, ні ствола. І не треба його мати в кубі, для чого? Вихід пустий. Немає, не працює. Інспектори разом з представником Подіюну оглянули весь об'єкт, звернули увагу на шляхи евакуації під час надзвичайних ситуацій. План евакуації для кожного різний. Кожного поверху, кожного відділу. Так, просто має бути показано, де що знаходиться на даному приміщенні. На кожному поверсі, правильно кажете, повинен бути свій план евакуації. Там було не вказано, було де вогнегасники знаходяться. Ну, електрощитова, вогнегасники. Електрощитова у нас одна, вона взагалі не тут знаходиться. В окремому місці, в підвалі. Тут немає такої інструкції, немає, що як діяти. Перевірили і відповідність вимогам у приміщеннях виборчої дільниці. Також провели інструктаж та роздали інформаційні листівки. Є загальні, хто є відповідальним за пожежну безпеку на виборчій дільниці, чого слід дотримуватися і що заборонено. Тобто, що повинні мати, тобто справжню пожежну сигналізацію, при собі мати вогнегасники наявні, не користуватися несправними переносками, які пошкоджені, мають якісь дефекти, саморобними. Інспектори не тільки розказали, як правильно користуватись вогнегасником, а й показали. О, Боже! Тоді нахиляєте, нахиляє, і жму? Так, і нажимайте. Ну, ми, в принципі, готові до надзвичайних ситуацій, тому що, в принципі, кожна людина, яка працює в комісії, вона вже тут чи будь-якому на своїй робочому місці є, проводяться інструктажі. Тобто, в нас дорослі люди працюють, і не може бути, щоб ми були не проінструктовані. Але за це окреме спасибі. Перевірку об'єкту завершать вже завтра. Тоді складуть відповідні документи, акт та припис. Попередні висновки інспекторів такі. Недоліки – це те, що вогнегасники не перезаряджені, пожежні кран-комплекти не всі укомплектовані і не працює система. На шляхах евакуації частково є горюче оздоблення. Ну, разом з тим бачимо, що є на об'єкті пожежна сигналізація, проведена обробка дерев'яних конструкцій, є евакуаційне освітлення, тому не все так погано. На Закарпатті протягом вересня 243 із 899 об'єктів, де функціонують виборчі дільниці, проінспектовані. Лише у двох випадках порушень не виявили. Решті подано припис на усунення недоліків та штраф у розмірі від 51 до 102 гривень. Найтиповіші порушення – встановлення пожежної сигналізації, вогнегасників, їх перезарядка, обробка дерев'яних конструкцій вогнетривкою речовиною, встановлення зовнішнього і внутрішнього протипожежного водопостачання. Здебільшого це заходи пов'язані з витратами коштів.